санкції щодо Росії вдарять по економіці ЄС. Про це заявив міністр фінансів Британії Джордж Осборн на зустрічі з європейськими колегами. Водночас голова Мінфіну Німеччини Вольфганг Шойбле наголосив, європейські країни мають показати єдину та сурову позицію щодо української кризи. Звичайно, санкції, що заморожують доступ окремих людей до їхніх рахунків, мають вплив на європейські країни. Та ви маєте запитати себе, чи не доведеться нам заплатити ще більшу ціну, якщо ми не будемо дотримуватись міжнародного права в Європі.